Дар'я Богомольна прийшла до пункту гуманітарної допомоги з 9-місячним сином. Жінка розповідає, виїхали з рідного Києва на другий день війни. Сьогодні прийшли за одягом та дитячим харчуванням. Дитинка до року, вона дуже швидко росте, і тому ті речі, які ми приїхали, їх хватило на 3 тижні. А потім це все лише дякуючи допомозі людей, тому що от все, в чому ми знаходимося, це все гуманітарна допомога. Памперси, кашки, да, ми все дуже любимо, їмо. Тому так, нам дуже допомагають. Наталія Коломоїць – переселенка з Маріуполя. Вона допомагає тим, хто прийшов за гуманітарною допомогою, знайти потрібні речі. Також, каже, підтримує їх морально. Жінка розповідає, коли переїхала до Тернополя, сама звернулася сюди по допомогу. Тепер тут волонтерить. Були такі випадки, коли жіночка прийшла, просто розплакалася, бо в неї 5 місяців вагітна донька, син в Азові. Це для мене Азов, це Маріуполь. Я розумію, як важко, вони про нього нічого не знають, вони чекають на дитинку. Співчуваєш, якось підтримуєш, знаходиш якісь можливості людині триматися в ці важкі часи. Наталія Яроцька з Рубіжного, що на Луганщині, розповідає, до Тернополя з 11-річною донькою Софією переїхали місяць тому. Більш на все потребуємо гігієна і одяг нам потрібен. Так що продукти питання це допомагають дуже гарно тут. Дуже багато пунктів, де видача допомоги є по продуктам, але ну, це одяг і гігієни, якби мало. Ну і хотілося якісь смаколіків для дівчинці. За 10 днів у цьому волонтерському пункті гуманітарну допомогу отримали більше 300 переселенців, розповідає засновник благодійного фонду «Група Альфа» Роман Берн. Ми організували потік гуманітарної допомоги з Європи, роздаємо людям в Тернополі, тут зараз ми знаходимося в нашій точці видачі на Винниченка 10. Крім того, передаємо на передову, а також переселенцям та всім потребуючим, допомагаємо лікарням, допомагаємо дитячим будинкам. На сьогоднішній день це більше 190 тонн гуманітарної допомоги. 7-річний Данило Поклад з Херсона прийшов до гуманітарного пункту з мамою. Хлопець показує подарунок, який приніс для волонтерів. Я намалював для фонду «Альфа» цей малюнок, щоб підтримати «Альфа». Ми вже тут вдруге, ми приходимо сюди, брали тут для малого речі і іграшки. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.